Які машини були підірвані, хто був розстріляний у Києві і так далі, і так далі. І тому телеканали, і в той момент, коли пасацію патріоти за життя цих тітушок не зачекав. А це? Україна! Україна! Починалось! Це не ми, ніколи не дозволить ганьбити честь участі. Ми маємо право ігнорували до війни, до втрат, до загиблих. І поки на фронті найкращі сини і доньки. Друзі, підходьте сюди, звільняйте проїжджу частину. Машини ще можуть трошки писати? Різними історіями і брав участь, скажімо,